Ріст рівня захворюваності на коронавірус в Закарпатті призвело до збільшення навантаження лабораторій, адже саме тут від лабораторного підтвердження залежить доля і подальший маршрут пацієнта з підозрою на COVID-19. Так, в Закарпатському обласному лабораторному центрі працює без вихідних дві лабораторні бригади, починаючи з 28 березня. Наразі потужність центру 200-300 досліджень на добу. Якщо ще місяць тому для аналізу поступало в середньому від 300 до 400 взірців на добу, то зараз 600-700 щодня. Золотим мозівським стандартом, який вважається найточнішим на сьогодні, вважається ПЛР-тест. Обов'язковому тестуванню методом ПЛР полімеразно-ланцюгової реакції на визначення РНК збудника вірусу у нас підлягають хворі із підозрілими випадками, тобто якщо є чітка клініка, котра відповідає COVID-19. Наразі підлягають на тестування всі пневмонії, яких є хоча б якась підозра на вірусну, але зараз пневмонії такі пішли атипові, що ми в принципі всіх їх тестуємо. Крім того, обов'язковому тестуванню методом ПЛР підлягають особи, які потребують планової госпіталізації і контактні з інфікованими, якщо можливо зробити аналіз впродовж доби. Є пріоритети. Кому робиться безкоштовно. Да? Перший пріоритет – це хворі, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у закладах першої, другої і третьої хвилі. Перша хвиля – це перший пріоритет. Це робиться для того, щоб ми могли вчасно не затримувати хворих на нашому етапі, а могли зафіксувати їх видуження і виписку із стаціонара, і тим самим звільнити місця для хворих, які можуть поступити з районів області в наш заклад. Другий пріоритет – це хворі, які знаходяться в стаціонарі з підозрою на коінфекцію. Також дуже важливо, правда? Для того, щоб установити, є діагноз, немає, і розподілити потоки хворих по їх маршрутизацію. І перше, і третє – це медичні працівники. Всі інші – це четверта, п'ята і так далі. Незважаючи на високі показники краю, охоплення населення тестуванням потужностей бракує. Наразі лабораторії перевантажені, тому діагностику проводять методом ІФА. Метод імуноферментного аналізу ґрунтується на тому, що при з'єднанні з відповідними реагентами утворюється комплекс антиген-антитіло, тобто він вже показує якби реакцію організму на сам збудник. Тобто ПЛР – це присутність збудника, а метод ІФА – це є реакція організму вироблення імунітету. Якщо ми говоримо про імуноглобулін М, це є показники гострого процесу, тобто що зараз людина хворіє, вони з'являються приблизно на 14-й день захворювання. Якщо ми говоримо імуноглобулін G, це може свідчити про те, що людина вже перехворіла і зараз є реконвалесцентом, тобто в неї вже сформувався імунітет. Метод ІФА досить точний і чутливий, робиться автоматизовано з мінімальним людським втручанням, щось на кшталт швидких тестів, а також недорогий і виконується майже вдвічі швидше, ніж ПЛР. Для порівняння, за 4 години можна дослідити 96 взірців методом ІФА, а ПЛР, залежно від якості обладнання, 24-48 взірців за 9 годин. Варто додати, позитивний імуноглобулін М, виявлений ІФА, все рівно потребує підтвердження методом ПЛР. Тобто на основі результатів ІФА діагнози не ставляться і не знімаються. Всі контактні підуть на дослідження методом ІФА на імуноглобулін М після того, як 14 днів вони пройдуть самоізоляцію. Медичні працівники, вони мають обстежуватися планово кожні 14 днів, незалежно від того, надають вони медичну допомогу хворим з ковідом чи не надають. Тут також тестування вибору – це метод ІФА. Силові структури, такі як Національна поліція, ДСНС, Національна гвардія, також підлягають тестуванню методом ІФА один раз на місяць. Тестування методом ІФА паралельно з ПЛР сприятиме розвантаженню усіх 5 лабораторій краю, пришвидшить діагностику, відповідно лікування та одужання пацієнтів. Цей напрям в Закарпатті тільки набирає обертів, тоді як в інших регіонах країни кількість обстежень двома методами практично одинакова.